Слава Ісусу Христу! Слава навіть Богу! Мій проєкт Центру Шутиського «Знаки часу повертаються». Його метою є творення нових ідей та відповідей на виклики, які перед нами постали. Минулого року ми говорили про те, як світ та нас у ньому змінила пандемія коронавірусу. Тепер з інтелектуалами УКУ та з поза УКУ ми говоритимемо, як напад Росії на Україну та війна змінює нас та все навколо. Нашим першим гостем є Юрій Підлісний, доктор філософії, засновник і керівник програми «Етика, політика, економіка» Українського католицького університету. Пане Юрію, слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу! Війна Росії проти України і, відповідно, український опір триває вже кілька століть. Шевченко, наприклад, добре це розумів. І ще він задавався питанням, чи діждемось, він писав, Вашингтона з новим і праведним законом. Пане Юрію, а яким буде цей новий ордер або порядок у світі після війни? І чи зміняться цінності? Бо якщо вони залишаться такими ж, то й порядок залишиться старим. Дуже добре питання. Яким буде новий світовий порядок, ми, чесно кажучи, до кінця ще не знаємо. Те, що ми знаємо точно, він не буде таким, як він був до сьогодні. Яким він буде, буде залежати від наслідків теперішньої війни, найбільшої війни після Другої світової війни на європейському континенті. А також залежить від того, яким чином Україна зі своїми партнерами, принаймні на рівні європейського континенту, на рівні інших континентів, які належать до європейської цивілізації, як ми зуміємо вибудувати нову архітектуру міжнародної безпеки і яким чином ми зможемо побудувати цей новий світовий порядок. Головне питання, яке буде стояти, на чому він має спиратися. Теперішній світовий порядок, який був вибудований на згарищах Європи після Другої світової війни, вибудовувався доволі зрозуміло. Всі прекрасно усвідомили, що після жахіть Другої світової війни, після геноциду народів, не може більше так бути. Ми всі знаємо гасло «більше ніколи», ми знаємо, як це гасло супроводжується зображенням червоного маку, які виставляють 8 травня щороку. І оце гасло «більше ніколи», воно мало свою певну мету і було доволі серйозно обґрунтоване міжнародними структурами, які утворилися після Другої світової війни. У жовтні місяці 45-го року була створена Організація Об'єднаних Націй. Буквально через декілька років була затверджена Універсальна декларація прав людини. Все це було покликано збалансовувати інтереси різних країн для того, щоб більше ніколи не повторилося тих жахіть. Ми знаємо, що Друга світова війна, вона повторила тільки в більшому масштабі жахіття Першої світової війни. Після Першої світової війни була створена Ліга націй, яка не дала собі ради із новими загрозами у світі. І Друга світова війна знову спалахнула. Організація Об'єднаних Націй і багато структур, які були створені опісля на європейському континенті головно, начебто давали собі раду впродовж 77 років. Але, знову ж таки, все змінилося. Агресія Московської Орди на Україну показала, що дотеперішній світовий порядок більше не підтримується. На чому ж ґрунтувався цей світовий порядок після Другої світової війни? Якщо ми заглянемо в Універсальну декларацію прав людини, а головно, коли ми заглянемо в історію створення цієї декларації, ми помітимо дуже багато цікавих речей. Коли ми читаємо книгу професора Єльського університету і тривалого співробітника школи права Гарвардського університету Семюела Мойна у його книзі «Християнські права людини», ми побачимо, що ідея
наступного безпекового порядку ґрунтувалася в першу чергу на правах людини. Кожна людина має невід'ємні права. Про них ми багато чули. Історія прав людини і громадянина тягнеться ще, напевне, з античності, але чітко артикульованою вона стала навіть не після Французької революції, з чим це багато хто пов'язує, але сталася оця зміна і артикуляція по-новому, власне, після Другої світової війни. Ті, хто писали перший варіант цієї декларації, заглянули до Ірландської конституції 1937 року, до конституції, яка була сформована християнськими демократами і яка дуже сильно ґрунтувала поняття прав на християнському понятті гідності людини. Отже, Універсальна декларація прав людини, затверджена Генеральною асамблеєю Об'єднаних Націй, вона в значній мірі черпала із християнського досвіду гідності людини. Це не дивно, тому що після Другої світової війни в провідних країнах Європи християнські демократи взяли владу і вони провели ці ідеї до універсальної декларації. І от здавалося би, на основі цього закладений певний такий теоретичний, світоглядний, ціннісний фундамент нової Європи і нового світоустрою. І на допомогу прийшли і інші інституції, ті інституції, які згодом переросли у те, що ми зараз знаємо як Європейський Союз, було прийнято рішення, що торгові, економічні взаємини між колись ворогуючими країнами могли би перетворити Європейський Союз на плацдарм, де не лунають вистріли і вибухи, а де відбуваються торгівельні перемовини, де відбувається виробництво, де здійснюється економічний прогрес задля сталого розвитку. Таким чином, з одного боку, з'являється серйозно обґрунтована концепція прав людини, з другого боку, з'являються торгівельні економічні інтереси, які би мали поєднати цілу Європу, і Європа на цьому будується. Ми теж мусимо дійсно розуміти тут, що паралельно триває холодна війна. Холодна війна між двома непримиренними таборами, табір, який фактично заснували християнські демократи і американські політичні сили, тобто Захід, консолідований Захід проти консолідованого комуністичного режиму. Ми знаємо, чим завершилася холодна війна, падінням Берлінського муру, розвалом Радянського Союзу, і ось тут почалися проблеми в оцій конструкції світового порядку. Путін на безпековому форумі у Мюнхені у 2007 році дуже чітко зартикулював, що Росія не годиться з наслідками холодної війни. Подібно як Німеччина заявила, що вона не годиться із наслідками Версальського договору, який був укладений після Першої світової війни. Це дуже серйозний сигнал. Але це лише сигнал. До того, як цей сигнал прозвучав, в Росії відбувалася серйозна підготовча робота. В тому самому 2007 році ми можемо побачити, як тоді ще митрополит Смоленський і Калінінградський Кирил, теперішній патріарх Російської православної церкви, виступає перед студентом університету імені Баумана з поясненням руської доктрини. Тоді ще не існувало терміну «руський мір», він з'явиться буквально швидко після цього, але він пояснює, по суті, обґрунтування, чому Росія може мати претензії на реванш. Отже, що це означає претензії на реванш? Це означає перегляд усталеного на той момент світового порядку. Отже, 2007 рік – це вже відбулися такі проби Росією намацати слабкі ланки в Україні, як конфлікт навколо острова Коси Тузла. Це є
спроба отруєння президента Ющенка, тоді ще кандидата в президенти. Це вже початок переслідування в Росії інакомислячих і закріплення авторитарного режиму. 2008 рік. Україна і Грузія просяться в НАТО, розуміючи, до чого все може призвести. Того ж 2008 року Росія у відповідь на ці прохання НАТО нападає на Грузію, і ми розуміємо, що Україна наступна. Отже, мирні європейські країни, мирний європейський континент раптом зустрічається із ситуацією, коли Універсальна декларація прав людини, функціонування Організації Об'єднаних Націй, створення Міжнародного кримінального суду в Гаазі після злочинів у Югославії, все це більше для Росії не є цінністю, не є стримуючим фактором. Росія готується до анексії України, готується до анексії Білорусі. І що стається? Отже, в Україні, ви всі прекрасно пам'ятаєте період, коли Янукович стає президентом, відпочинається руйнація українських інституцій, які ще доволі кволіє. Отже, руйнація інституцій для того, щоб послабити державу, для того, щоб її проковтнути. Все це дуже успішно відбулося з Білорусією в дещо інший спосіб, економічними важелями, політичним тиском і так далі. З Україною цього не вдалося. Україна вдруге проявила громадянську свідомість і громадянську активність Революція Гідності. І Путін розуміє, що заголовок книжки, яку там ніби авторство є Кучми, «Україна не Росія», набирає реальних обрисів. Якщо не тепер, то Україна вислизне повністю. 2014 рік. Анексія Криму, початок війни в окремих районах Донбасу, в Луганській і в Донецькій області. Цим самим Путін сказав чітко всьому світу: ніхто мене не здатний зупинити. Я не поважаю світовий порядок. Я вважаю, що можна змінювати силою усталені кордони. Повага до кордонів і територіальної цілісності є в минулому. Отже, оскільки в 2014 році не було накладено ні серйозних санкцій, ні не було дано чіткої відповіді проти агресії Путіна, Путін зрозумів це як слабкість світової системи безпеки, і це є слабкість сучасного світового міжнародного порядку, який можна одним ударом ліквідувати. І Путін це реально почав втілювати. Що Путін побачив? Він побачив слабкість. Він побачив слабкість західних еліт, які керують цим світовим міжнародним порядком. Він зрозумів, що західні еліти можна корумпувати. Канцлер Німеччини Шрёдер став просто одним із керівників «Газпрому». Багато інших європейських колишніх можновладців стали керівниками чи почали входити в наглядові ради різних російських транснаціональних потуг економічних. Окрім того, основна ідея, яка створила, по суті, Євросоюз, що економіка має бути тим, що усуне недружню політику з території Європейського Союзу, насправді створила недружню політику. Європа руками того самого Герхарда Шрёдера, руками Ангели Меркель, по суті, вигодували мілітарну потугу Росії. Якщо ми подивимося на теперішню ситуацію за вугілля, нафту і газ, Європейський Союз кожного дня сплачує приблизно 1 мільярд 100 мільйонів доларів в російський бюджет. За підсумком року Росія має шанс отримати 340 мільярдів євро за вуглеводні, які вона експортує в Євросоюз.
цими грошима можна провадити війну безконечно. Отже, ситуацію Путін зрозумів дуже чітко. Європа залежна від російських вуглеводнів, Європа не буде противитися, тому можна вдарити першу країну, яка стоїть на дорозі, це є Україна. Отже, це Путін і зробив. Отже, весь дотеперішній світопорядок, всі ціннісні установки Путіном є зневажені. І тепер є питання, що може у відповідь сказати оцей колективний захід. Якщо ми візьмемо колективний захід, як Європейський Союз, колективний захід в рамках європейського континенту, якщо ми візьмемо колективний захід, як Євроатлантичний альянс, НАТО, це є надто забюрократизовані структури, які не здатні прийняти швидкого рішення. Подивімося, Україна отримує допомогу від країн НАТО, але не від НАТО як альянсу. Занадто бюрократична машина, щоб все швидко вирішити. Питання прийому України в Євросоюз чи надання статусу кандидата в члени Євросоюзу так само дуже бюрократично розглядається. Це Путіним, як автократові чи диктаторові Росії, виглядає як слабина. Оскільки це не тільки так виглядає, чим Путін користається, а воно насправді так є, то постає питання, яким чином колективний захід, Євросоюз, Сполучені Штати, НАТО можуть дати відповідь цим загрозам, які виникли. Бо загрози, які виникли, це не просто конфлікт і війна між Росією і Україною, а отже і зрештою Заходу, це теж є питання домінантних центрів геополітичного впливу. Світ, який після холодної війни став однополярним, де є один єдиний супергравець Америка, теж драстично міняється. Другою суперпотугою економічною, політичною, військовою стає Китай. Китай, чий ВВП, за різними оцінками, не то в 30-му, не то в 50-му році, буде такий самий, як ВВП Сполучених Штатів Америки. І ось тут Росія, розуміючи, що вона втрачає свій геополітичний статус, починає торгувати миром, створює військові загрози, починає війни і починає торгувати цим миром для того, щоб повернутися як суперпотуга на геополітичну арену світу. Що з цього відбудеться, залежить, власне, на чому ми будемо будувати нову архітектуру міжнародної безпеки. Це дуже серйозне питання. Воно стосується економічних викликів. Подивімося, всі ланцюжки поставок в світі завмерли. Не лише внаслідок ковіду, але внаслідок цієї війни. Вже не є безпечно виробляти масу проєктів. В Європейському Союзі почали говорити про те, що глобалізація, та, яку ми знаємо, більше такої не буде. Глобалізація можлива, мабуть, це знову ж таки припущення багатьох політиків в Європі, що глобалізація, мабуть, повинна стосуватися тих країн, які поділяють спільні цінності, мають спільні вектори. Отже, чи зі всіма здійснювати глобалізацію? А це перетвориться на процеси, якщо така думка переможе, то це перетворить світ на декілька глобалізаційних паралельно існуючих процесів. І, можливо, ми зустрінемося з тим, про що попереджав нас Семюел Гантінгтон, що відбудеться зудар цивілізації. Ми вже бачимо цей зудар цивілізації. Руський мір повстав проти європейського проєкту. Чи китайський світ повстане проти європейського проєкту, проти руського міра? Це все великі питання.
Оці я згадав про порушені ланцюжки торгівельних економічних зв'язків. Але тут є ще питання кібербезпеки. Я належу до одного європейського аналітичного центру, який, до речі, так і називається Європейська архітектура безпеки. European Security Architecture. Він засідає у Мастрихті, в тому самому приміщенні в пригороді Мастрихта, де був підписаний договір про створення Євросоюзу. Отже, і там стоїть питання, а яким чином ми можемо вберегтися, якщо кожного дня відбуваються десятки тисяч кібератак на вільний світ? Тут є ще одне питання. Харчової безпеки в світі. Якщо внаслідок війни експорт з України зупиниться, під загрозою є понад 400 мільйонів людей у світі. Якщо до цього доєднаються і проблеми в Росії з експортом харчів, в першу чергу йдеться про зернові, то є небезпека, що голодувати у світі буде 700 мільйонів населення. Це дуже страшні цифри. Це кожен дев'ятий в світі, чи кожен восьмий в світі зустрінеться з голодом і смертю. Це ціна теперішньої війни, це ціна того, що Путін зробив, напавши на Україну і ліквідувавши існуючу систему світопорядку. Тепер на чому ж будувати цю нову систему світопорядку? Очевидно, що цінності, як той фундамент, який стояв при витоках Євросоюзу і нового після Другої світової війни світопорядку, ці цінності нікуди не зникли. Вони, можливо, затерлися в свідомості людей, в свідомості ситого Заходу, який перестав мислити категоріями, про які нам розказував Шекспір в Гамлеті. Дилема бути чи не бути дуже плавно перетворилась на дилему бути чи мати, яка в свою чергу дуже швидко перетворилась на мати чи втратити. Ми це знаємо як перехід від дуже екзистенційного питання до дуже споживацького питання. Отже, споживацька ментальність витіснила екзистенційну сутність людини. Отже, повернення до цих питань буде дуже важливим. Отже, відновлення цього буде дуже важливим. І мені здається, що зараз європейський континент, Сполучені Штати, дуже серйозно прозрівають, тому що український солдат і цілий український народ, який перетворився одночасно і на армію, і на тилове забезпечення, дуже чітко показує, за що бореться Україна. Україна бореться за цінності, цінність життя людини. Не просто життя, а життя свобідне. І не просто життя в свободі, а життя, яке є достойним, за гідність. Отже, ми боремося за те, щоб мати життя свобідне і гідне. Ми боремося за свої сім'ї, за свої родини, за свою рідну хату. Це дивовижа, що сталося в Україні. Чому з одного боку начебто російськомовні і прихильні, теоретично прихильні до Росії регіони так сильно протистоять, навіть будучи в окупації, протистоять російському загарбнику? А можливо, оця ідея, яка в Європі і в тому числі в Україні розвивалася віками, ідея субсидіарності, тобто коли левова частина повноважень і компетенцій зосереджена на місцевому рівні, переважає. У нас відбулася після Революції Гідності децентралізація. Можливо, вона пройшла не до кінця і не так якісно, як би хотілося. Але люди зрозуміли, що вони на місцях щось вирішують, що вони є господарями на своїй території, і вони за цю територію, за свою здатність щось вирішувати, жити свобідно і бути господарем на своїй землі, почали боротися. Попри всю корупцію, яка була в Україні, попри всі рейдерські захоплення підприємств, відбулася серйозна зміна.
Отже, ціннісний компонент, за який ми воюємо, поставив перед Європою дуже серйозне питання. А чи ми здатні воювати за те, що створило теперішню Європу? Чи ми здатні воювати за те, що, по суті, створило європейську цивілізацію, як таку? Це дуже серйозні дискусії відбуваються. Я кожного дня, майже кожного дня спілкуюся з західними інтелектуалами, з церковними колами, і вони ці питання перед собою ставлять. Отже, стоїть питання, чи може існувати ООН в теперішньому вигляді? Чи може в Раді безпеки ООН, яка складається в основному з країн-переможців у Другій світовій війні, плюс серйозні потуги економічні, чи може ця Рада безпеки ООН мати в собі члена, постійного члена Росії? Чи може в Раді безпеки ООН, коли вирішуються серйозні питання, винуватець проблеми мати право вето? Це дуже серйозні питання. Крім того, Росія, як постійний член Ради безпеки ООН, на своєму національному рівні, на рівні свого національного законодавства, стверджує, що міжнародне право не має верховенства над національним правом. Це означає, що за будь-які злочини теоретично Росію покарати неможливо і неможливо притягнути жодну посадову особу. Отже, ми впираємося тут в проблему, в яку вперлися прокурори Нюрнбергського процесу. Це поняття позитивного права. Чи ми можемо на основі існуючого міжнародного позитивного права притягнути Росію, яка в своєму національному законодавстві, в своєму позитивному праві не визнає міжнародного позитивного права? Нюрнберг вирішив це іншим шляхом. На Нюрнберзі було прийнято рішення, яке не спиралося, по суті, на позитивне право, а спиралося на природне право. Тут питання до правників, як цими справами оперувати, бо це є дуже складна і тонка матерія. Але те, що новий світопорядок потребуватиме від нас нової парадигми відносин, це однозначно. І ґрунтуватися вона повинна буде на тих цінностях, які сформували європейську цивілізацію. Це є, можливо, нові альянси, можливо, нові політичні, військові, економічні. Хоча, можливо, ми забігаємо вперед, можливо, вдасться реформувати Організацію Об'єднаних Націй. Можливо, вдасться реформувати забюрократизований Європейський Союз і забюрократизоване НАТО. Можливо. Але те, що ця війна говорить, що так, як було дотепер, бути не може, це вже є однозначно. І в наших інтелектуальних колах, в університетських колах, потрібно вже думати, а що буде після цієї війни? Яким чином буде засуджена ідеологія руського міра, так званий рашизм? Яким чином після цього суду буде вибудована оця конструкція? Мій особистий погляд, моє твердження – це те, що ми повинні повернутися до гідності людини, ми повинні повернутися до сакральності сім'ї, ми повинні повернутися до недоторканності кордонів, ми повинні повернутися до принципів, які викладені у соціальному вченні католицької церкви, де є зафіксовані такі речі, як солідарність, субсидіарність, спільне благо, де економіка не буде мати першинство, а в першу чергу буде мати першинство цінності. І де буде обов'язковою нормою свобода і гідність. Така моя вступна коротка промова, і я готовий давати відповіді на ті питання, які будуть поступати. Дорогі друзі, можете в коментарях писати свої запитання. Не знаю, чи ми вже їх маємо. Пане Юрію, в мене таке, чи погодитеся зі мною, напевно погодитеся, що зараз українці демонструють, що цінності потрібно не тільки сповідувати, але чи вірити в них.
Та? Але й вміти їх захищати, бо в них є не тільки прихильники, але й вороги. Цінність – це те, заради чого ми готові пожертвувати собою. Ну, власне. Якщо ми не готові пожертвувати собою, це не є цінністю. І, як мінімум, це не є цінністю конкретно для мене, якщо я не готовий собою заради них жертвувати. Отже, українці показують цьому світу, що є справжні цінності, і ми готові принести себе в жертву заради цих цінностей. І очевидно, що ті, хто на ці цінності зазіхнув, отримує сповна. Те, що ми вже знищили понад 18 тисяч ворогів, що ми втричі більше, ніж 18 тисяч їх вже поранили, спалили їхню техніку, і ми готові це робити, означає, що ми не лише здатні своїм життям визнати, що є цінністю, але ми і здатні оборонити і ці цінності від нападників. Це те, що, до речі, заворожує Захід. Пане Юрко, дозвольте задати питання. Після шокуючих кадрів Бучі, після заходу туди українських сил, я згадав, що насправді в своєму житті я вже не вперше бачу подібні кадри. Я хочу нагадати досвід Серебрениці і ці сербські наративи, що винні всі, крім них, що вони насправді вчиняли розправи, щоб тільки захиститися. Ми вже це колись чули. Це не вперше Європа ігнорує великодержавні імперські загрози, і не вперше, наприклад, Франція чи Німеччина неохоче або загалом блокують постачання зброї. Я пам'ятаю цих боснійських підлітків, які в футболках бігали з автоматами проти сербських танків. І пам'ятаю Лемонт, до речі, який стояв по практично цілій Україні, що бідну безневинну Сербію рівняють з землею. Може, якби країна навколо Сербії тоді, в 93-му, так, 5-му роках, була надана допомога, НАТО не мусило би проводити потім двотижневе бомбардування в Сербії. Як ви вважаєте, чи зміниться в майбутньому цей європейський наратив «мир, мир, ми за мир»? Я не знаю, зміниться чи не зміниться, я знаю, що змінитися мусить. Яким чином це буде досягнено, я не знаю. Те, що Європа побачила велику масу злочинів в Бучі, в Ірпені, в інших населених пунктах, це для них стало шокуючим. Чи це стало для них прозрінням, що потрібно робити іноді випереджуючі кроки? Пригадуєте, Україна просила упереджуючі санкції. Україна просила більше санкцій. Але цього не наставало. Чому? Очевидно, вони турбуються про своє споживання. Мені, на жаль, довелося почути дві дуже неприємні речі від німецьких і від італійських громадян. Один німецький громадянин сказав, то як то так, в результаті того, що Україна борониться і є така тяжка війна, то ми маємо в барі платити за 0,3 пива так, як 0,5, тобто ми повинні економічно втрачати. А одна громадянка Італії просто криком кричала до наших трудових мігрантів: ви нарешті повинні здатися Путіну, тому що ростуть ціни на енергоносії. Скільки ж це буде коштувати в новому опалювальному сезоні опалення для наших квартир? Отже, тут є ментальність, яка достеменно не розуміє, що відбувається в світі. Це є мислення оцими категоріями споживацтва – мати чи втратити. Якщо ти щось маєш, ти герой, ти самозадоволено споживаєш. Якщо ти втратив, то ти є невдаха і так далі, і так далі. І з цього треба якось виходити. Отже, те, що відбулося у Сребрениці, це, що відбулося у Бучі, це є просто нерозуміння світу,
що тих, які прийшли до тебе і сказали, ми хочемо тебе вбити, значить, вони хочуть це зробити. Значить, як тільки вони про це почали говорити, їх вже треба зупиняти. Це дуже гарно робить армія Ізраїлю, коли вони чують, що є якісь побажання тебе знищити, вони б'ють на виперед. Ми просили, оскільки ми не маємо такої сили, ми просили Європу, Америку вдарити санкціями на виперед. На жаль, цього не відбулося. І це одна із тем, яка має бути піднята у післявоєнний час для формування європейської і міжнародної системи безпеки. Якщо тільки хтось має наміри зброєю порушити чиюсь територіальну цілісність, чи загрожує вбивати людей, бо вони розмовляють іншою мовою чи мають іншу віру, потрібно моментально здійснювати каральні заходи на виперед. Краще покарати за наміри, ніж потім дуже довго розбиратися, що сталося, плакати над могилами і обіцяти собі, що більше ніколи. І треба згадати одну таку мудрість, яку висловив один дисидент, шістдесятник Михайло Косів, що вдвічі більше дає той, хто дає вчасно. Лікарство, яке дане вчасно, є набагато краще, аніж його дати запізно. Дати допомогу зброєю вчасно є краще, ніж цю зброю давати, коли вже може вже і запізно. Санкції вводити вчасно означає краще, ніж ці санкції вводити опісля, коли накопичені ресурси для ведення війни. Пане Юрію, маємо питання від Юлії Зубровської. Якими мають бути стосунки між Україною та Росією після війни? І загалом між усім цивілізованим світом та Росією. Знаєте, відомий економіст іноземців ще 16 березня написав цікаву статтю «Світ без Росії». Обігрується, очевидно, тут вислів Путіна 18-го року в інтерв'ю цьому пропагандисту Соловйову. Навіщо нам потрібен світ, якщо в ньому не буде Росії? Ідеальним варіантом для, на мою думку, ідеальним варіантом для безпеки світу було б розчленування Росії на цілу низку різних країн. Ми знаємо, що свого часу були певні відцентрові тенденції в Татарстану, Башкирії, в інших, зокрема Чечня пробувала вийти в абсолютно законний спосіб зі складу Російської Федерації. Тобто ми нікуди, на жаль, не дінемося. Такий у нас сусід. І нам потрібно буде якось ці стосунки вибудовувати. Чи вони можливі, конструктивні, там, економічні, культурні, політичні стосунки, точно не в найближче покоління. Якою буде Росія через покоління, ми не знаємо. Але вибудовувати мирні стосунки з Росією зараз, це буде щось жахливе. Ми не уникнемо питання мирного договору з Росією. Але чи окрім мирного договору потрібно буде налагоджувати якісь стосунки? Я розумію, що десь в когось є родичі в Росії. Я розумію, що у росіян є родичі в Україні. І якісь стосунки будуть відбуватися. У мене однокласниця вийшла заміж в Росію, живе в Хабаровську. Вона постійно приїжджала до Львова. Тепер вона не має такої можливості, чи вона захоче приїхати відвідати батьків, чи вона захоче повернутися до України. Ніхто не знає, і таких прикладів буде багато. Але допоки Росія не спокутує свій гріх за масові вбивства, за масові каліцтва, за 12 мільйонів переміщених людей, які покинули свої домівки, 4 мільйони з них вже за кордоном, 8 мільйонів шукають тимчасовий притулок по Україні. Поки Росія не спокутує і не відшкодує всі завдані кривди, в тому числі руйнування інфраструктури, заводів, вулиць, будинків, нормальні стосунки неможливі. Насправді тут є питання про денацифікацію самої Росії. Тому що руський мір несе в собі оцю ідею дуже подібну до того, що ніс нацизм. Що є якась вища людська спільнота,
яка може нести визволення всьому світові або утверджувати себе яко вищих. Тобто це мусить бути подолано. Лише після того можна говорити про те, що якісь стосунки нормальні з Росією треба відновлювати. Але я кажу, що ідеалом було би розчленування Росії на багато держав, так як вони собі цього захочуть. Ми теж розуміємо, що Японія захоче повернути втрачені території, Китай захоче повернути, можливо, втрачені свої території, можливо, хтось інший, можливо, внутрішні там протиріччя будуть загострюватися. Тут, очевидно, для великої світової спільноти є питання, що робити з російським ядерним арсеналом, щоб він не потрапив до рук таких же самих монстрів, як сам Путін. Отже, тут є питання дуже серйозне. Отже, відповідь на ці питання ми побачимо, як тільки закінчиться війна. А війна закінчиться лише, якщо ми переможемо у цій війні. Україна і колективний захід. Інакше не буде миру, інакше не буде розчленування Росії. І отут знову ж таки постане дуже серйозне питання. Воно вже постало для багатьох. А чи вдасться все-таки покарати Росію за ці злочини? Я десь вірю в те, що можна покарати фінансово, матеріально, щоб вони заплатили репарації і контрибуції за все, що вони вчинили, за рахунок тих коштів, які будуть надходити від продажу їхніх енергоносіїв на світовому ринку. Це можна зробити. Але якщо не покараємо рашизм, так як був покараний нацизм, то все буде так, як після того, як не покарали комунізм. Дивіться, комунізм не був покараний. Нюрнбергу другого по комунізму не було. І він відродився у вигляді руського міра. Тобто людиноненависницька теорія знову знайшла свій виплеск. Тому стосунки з Росією будуть залежати від багатьох чинників. Пане Юрію, я би, може, навіть сказав, що це йдеться, може, навіть не стільки для нас про кару, як про справедливість. Маємо ще одне питання. Христина Дубіняк питає, якщо така міжнародна глобальна організація, як ООН, наразі не є дієвою, то чи є гарантії ефективності майбутніх таких організацій або договорів? А від себе я зреагую, як ви вважаєте, якби, ну, мені здається, якби зараз на якусь східноєвропейських країн, членів НАТО, напала Росія, я не впевнений, що, скажімо, п'ята стаття Вашингтонського договору, якщо говоримо про жорсткіший військовий блок НАТО, була б виконана. Маю великі сумніви. Отже, щодо, яка є гарантія, що наступні великі організації працюватимуть? І загалом, яка, на вашу думку, доля ООН? Знаєте, гарантії в цьому світі немає ні в кого. Людина є гріховна істота. Авель не мав гарантії, що Каїн його не вб'є. І апостоли не мали гарантії, що Юда не зрадить Христа. Тобто у цьому світі гарантій немає. Україна це дуже добре зрозуміла. Ми можемо покладатися виключно на силу своєї зброї. Ми можемо покладатися виключно на моральний дух нашого суспільства і на солідарність всіх українців. Ми це засвоїли, на відміну від решти світу, у стосунках з Росією, починаючи ще з 1708 року, коли Росія тоді ще мала назву Царство Московія. І в 1708 році, ми пам'ятаємо, гетьманська столиця була сплюндрована точно так само, як Буча. Ми про це знаємо. Гарантій від Росії точно ніяких немає. Чи світ дасть таку гарантію, ми не знаємо. Чи буде задіяна п'ята стаття НАТівського договору, ми не знаємо, допоки не відбудеться цього конфлікту. Мене трошки непокоїть, я не знаю, наскільки це правдиві були статті, зокрема у французькій пресі. Була інформація, що на артилерійських складах у Франції запасів снарядів
якщо брати інтенсивність боїв, такі, як були в Україні, і всього-навсього на 3 дні. Французький військово-промисловий комплекс, який є, мабуть, найпотужнішим у Європі, працював, по суті, виключно на експорт. Президент Макрон оголосив про збільшення на 25% оборонних замовлень цього року, розуміючи, яка є ситуація. Чи з таким арсеналом можна захищати інші натівські країни? Очевидно, що європейські натівські країни покладаються в першу чергу на Сполучені Штати. Пам'ятаємо, що в Франції є серед європейських країн найбільша армія, і Макрон цим дуже пишається. То що можна говорити в такому випадку про боєздатність? Або, знову ж, нагадую, цінності потрібно вміти захищати. До речі, задовго до цієї війни, пару років тому, було таке опитування, я не знаю, чи наші глядачі звернули на це увагу, таке опитування, скільки процентів населення готове захищати зі зброєю в руках свою країну? Цікаво. Ну і на європейському континенті тільки Україна і Польща, плюс, здається, ще Сербія, які оголосили, що вони готові зі зброєю в руках захищати свої країни. Найбільший показник був. У всіх інших країнах був дуже маленький показник. Ми не знаємо, насправді, як п'ята стаття спрацює, але я би хотів тут звернути ще одну увагу, наскільки виявився правим президент Сполучених Штатів Трамп, коли він вимагав від європейських країн, які є членами НАТО, збільшити фінансування оборонних своїх відомств, збільшити витрати на оборону. Він просив до 2% хоча б збільшення, щоб за все не розплачувалася Америка. Очевидно, він мав на увазі, що Америка не повинна всюди втручатися, що американський бюджет повинен теж заощаджуватися, щоб не бути для всіх всюди парасолькою. Але він таки виявився правим, що Європа повинна мати більше ресурсу для того, щоб себе захищати. Пане Юрку, чи можна попросити, давайте поговоримо про тепер Китай і принципи. Бо мені здається, це історично для Китаю така, трохи не їхня розмова, трохи не їхня тема. Ми бачимо, з іншого боку, ми бачимо подібно, як в Сполучених Штатах, структуру, якби державну структуру. Що я маю на увазі? Не стільки державну, може ідеологічну. Ми бачимо консервативну політику і ліберальну економіку. Цілком протилежно, скажімо, як в Європейському Союзі, де дуже часами лівацька, ліберальна політика і дуже зарегульована, дуже консервативна економіка і життя заради економіки. Які принципи може просувати Китай? І чи матиме він глобальні геополітичні амбіції, не тільки регіональні, і, може, не стільки супроти свого головного конкурента Сполучених Штатів, але глобальні в світовому вимірі? Китай вже, по суті, є глобальним гравцем. У нього є свої інтереси не лише навколо себе в азійських країнах, в нього є інтереси в Африці, в нього є торгівельні економічні відносини фактично по всьому світу. І Китай має свої інтереси. В нього зараз єдиний інтерес стати надпотугою геополітичною і, по суті, розділити із Америкою світ навпіл, так як колись капіталістичний американо-європейський світ протистояв комуністичному світові на чолі з Радянським Союзом і країнами Варшавського договору та іншими сателітами. Отже, Китай іде в цьому напрямку. І мені здається, що Китай, дивлячись на ось ці події
військову, цю трагедію, яка зараз розгортається в Україні. Він дивиться і думає, як йому насправді поводитися. Що йому робити зі своїм Тайванем, що йому робити зі своїми інтересами. Мені здається, що Китай тут засвоїв дуже серйозний урок, що, можливо, і не варто збройним шляхом все вирішувати. Можливо, можна вирішити багато речей, так як вони до сих пір вирішують, шляхом економічної експансії, узалежнення інших від себе. Ну, але ми теж повинні розуміти, що світ не стоїть на місці, і, можливо, і Китай не зможе бути великою домінуючою потугою у світі. Дивіться, західний світ домінував у світі впродовж 500 років. Тобто вся, по суті, сучасна європейська, вся сучасна світова, ну, скажімо так, цивілізація, вона народилася навколо європейських, ну, не скажімо так, не тільки цінностей, а все, що колективний Захід задавав як моду, воно приживалося. Ми можемо подивитися на більшість країн світу, всюди переважно європейський одяг. Всюди європейські тренди, всюди домінують якісь європейські підходи. Це все пішло з Європи. Але Європа зараз починає занепадати, як бачимо. І західний світ дав тріщину. Чи західний світ тримається? Ми не знаємо. Чи китайський світ зможе запанувати? Ми цього теж не знаємо. Тут дуже багато буде залежати властиво від того, які світоглядні установки переможуть. Бути чи не бути, мати чи втратити. Бо той, хто мислить категоріями мати чи втратити, він буде робити все для того, щоб його в мисці було більше їсти. Той, хто думає категоріями бути чи не бути, буде мислити категоріями вічних цінностей, бо саме вічні цінності надають сенс буттю. І от здавалось би, така проста річ, вона буде визначати долю людства. До речі, в Китаї вони ж теж орієнтуються на якісь певні свої цінності, на свою систему поглядів, на свої вірування. Тобто там теж, попри те, що це є все ще поки що домінантою є комуністична ідеологія, там, чи комуністична партія без ідеології вже, але все одно там оці нотки будуть проявлятися. І що стане більш привабливим в світі, так все і решта буде відбуватися. Бо я колись сформулював таку тезу, що світ належить творцям життєдайних проєктів. Отже, чому Захід став цікавим для світу? Тому що Захід пропонував життєдайність. Свободу, торгівлю, конкуренцію, освіту, науку, винаходи. Свободу пересування, свободу слова. Це те, що було життєстверденим. Те, що воно виродилося, ну це інше питання, але це можна відроджувати. Пане Юрію, якщо ми погодимося з тим, що Китай передовсім, ну принаймні зараз, користується принципом вигоди, як вважаєте, чи, що нам очікувати? Що було б вигідно Китаю? Чи йому вигідно вже не Росія, або Росія, якби яка розвалилася на різні етнічні, наприклад, утворення. Дивіться. Чи це не забезпечує багато більше проблем? Дивіться, торгівля з Росією, Китаю з Росією, це 2%. 2%. Понад 30% це торгівля з Європою. Решта 68% це Сполучені Штати Америки і решта світу. Отже, питання є. Ну, Китай теж дуже прагматично до цього всього ставиться. Дивіться, якщо ми порівняємо ВВП Росії і Китаю, чисельність населення Росії і Китаю, там все 1 до 10. Тобто, якщо зараз Росія втратить свою сухопутну армію, а вона це
втрачає зараз. Перед Китаєм постане питання, а хто така Росія? Ядерної війни між Китаєм і Росією, думаю, не буде, бо це взаємне знищення за 5 хвилин. Але тоді Росія поступово перетворюється на сировинний придаток до Китаю. Росія це прекрасно розуміє, Китай це прекрасно розуміє. Але вони не хочуть це робити силовим шляхом. Тобто Китай очікує насправді. У них теж є оця своя азійська східна мудрість терпеливості, очікувати. Може, труп твого противника попливе попри тебе, поки ти сидиш і дивишся на річку. Ну, то особливо, якщо його знищить український солдат американським джавеліном. Очевидно, там я бачу, є питання. Юрію, наша розмова вже підходить до кінця. В мене хіба є кілька слів на завершення. Нам часом здається, що це наша війна. Ну, тільки наша війна. Ми часто відчуваємо себе самотні, відчуваємо себе наодинці з ворогом. От, але ви показали, що навряд чи це є тільки наша війна. І Україна, чи війна зараз в Україні, здатна принести глобальні зміни. І Україна, на превеликий жаль, війна в Україні, і Україна в такий спосіб є причинком до більш широких глобалізаційних процесів. Очевидно, що це не тільки війна між Україною і Росією. Це війна, це агресія Росії проти всього, по суті, вільного світу і проти всього світопорядку, те, з чого ми починали. І, властиво, саме тому весь світ повинен Україні допомогти для того, щоб цю війну перемогти. Не просто не програти, а перемогти у цій війні. Тоді буде великий ефект цього всього для всього світу. Тут, до речі, я бачу в питаннях, є одне таке цікаве питання, чи наші переговірники не часом не здадуть національні інтереси. І я би хотів тут відреагувати, хоч це не стосується нашої теми. Це є процес переговорів є дуже складний. На процес переговорів впливає дуже багато факторів. Кожна сторона може настільки добре грати, наскільки в неї є потуга і козирі на руках. І саме від цих козирів буде залежати перебіг переговорів. А по великому головним переговорником є не ті, кого там ми бачимо за столом переговорів. Насправді головним переговорником є генерал Залужний зі Збройними силами і всіми силовими структурами, а також солідарність всього народу. Отже, на силу Залужного і наших Збройних сил особливий вплив мають дві речі. Вчасне постачання тих озброєнь, які ми просимо, і серйозні санкції проти Москви. Якщо це буде та зброя, яку ми просимо, і ті санкції, які можуть зупинити, зруйнувати російську військову спроможність, жодної здачі інтересів на тих переговорах не буде. Смислу не буде ніякого. Бо попри те, що я мав завжди до війни негативне ставлення до Зеленського, зараз я абсолютно не критикую в жодному разі, жодним словом, оскільки це є верховний головнокомандувач, який веде війну, і який, до речі, на пропозицію і Джонсона, і Байдена на другий і на третій день війни, на пропозицію евакуюватися з Києва, він дуже гарно відповів. Мене не цікавлять поїздки, мене цікавлять снаряди. І ось тут ми повинні розуміти, даєте нам снаряд, генерал Залужний буде ефективним переговорником на будь-яких перемовах. Попри те, що він і не сидить за столом переговорів. Дякую вам дуже. Дорогі глядачі, друзі, якщо у вас є бажання, закликаємо вас зробити пожертву на рахунок волонтерського центру УКУ.
Посилання ми прикріплено під цим постом. Слава Україні! Спокійної вам ночі, і хай Господь береже нашу батьківщину. Героям слава, всім мирного сну. Добраніч.